Вітаю вас у студії ОТВ. Чим відзначився та запам'ятався нам тиждень, що добігає кінця? Про його головні події говоримо у програмі «Підсумки». Новини державного рівня. Верховна Рада України розглянула та прийняла низку важливих документів. Серед них завершила розгляд понад 3,5 тисяч правок до законопроекту про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. За ухвалення закону в цілому із необхідними техніко-юридичними правками проголосувала більшість народних депутатів. Жодного голосу не дали депутати з опозиційних фракцій. Закон набуде чинності після підпису президента. Верховна Рада України прийняла закон про легалізацію грального бізнесу. За ухвалення відповідного закону про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор проголосувало 248 народних депутатів при необхідному мінімумі у 226 голосів. Даним документом вводиться перелік видів діяльності у сфері азартних ігор, дозволених в Україні. Законом допускається розміщення казино виключно на території готелів категорії 5 зірок у Києві. Для інших населених пунктів розміщення казино дозволено на території будівель, в яких розташовані готелі категорії 4 та 5 зірок. Для ігрових автоматів встановлюються обмеження їх діяльності, а також встановлюються вимоги для ігрових залів, які можна розміщувати тільки в готелях категорії 3, 4 та 5 зірок. Крім того, закон передбачає збільшення віку гравця з 18 до 21 року, а також встановлює вимоги до гравців і їх ідентифікації. Регулювання у сфері азартних ігор буде здійснюватися спеціальним органом – комісією з розвитку та регулювання азартних ігор, підпорядкованою Кабінету міністрів України. Прийняття закону дозволить створити передумови для значних додаткових надходжень до держбюджету, які будуть спрямовані на фінансування медицини, спорту і культури. 15 липня Верховна Рада постановою призначила чергові місцеві вибори на 25 жовтня 2020 року. Згідно з документом, Центральній виборчій комісії доручено в установленому законодавством України порядку вжити заходів щодо фінансового та матеріально-технічного забезпечення, підготовки та проведення виборів за рахунок коштів Державного бюджету України та розробити заходи та рекомендації, спрямовані на запобігання поширенню хвороби COVID-19 під час проведення виборів. 16 липня народні депутати підтримали призначення Ольги Піщанської керівником Антимонопольного комітету України, Кирила Шевченка – головою Національного банку України, Олега Уруського – віце-прем'єр-міністром, міністром стратегічних галузей промисловості та внесли зміни до Виборчого кодексу України. Складну ситуацію, що склалась у ракетно-космічному підприємстві України «Південмаш», допоможе вирішити держава. Депутати ухвалили проект закону про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2020 рік щодо додаткових заходів з фінансового оздоровлення державного підприємства. Про які суми йдеться та інші подробиці у сюжеті. 324 голоси «за» на підтримку космічного гіганта України. Верховна Рада ухвалила проект закону 3697. Документ передбачає додаткові заходи з фінансового оздоровлення Південного машинобудівного заводу імені Макарова у Дніпрі. Завдяки цьому підприємство зможе погасити заборгованість по заробітній платні працівникам. На цю позицію передбачено понад 300 мільйонів гривень. І це лише частина допомоги. Загалом статутний капітал підприємства поповниться на суму у понад 2,3 мільярди гривень. Борги підприємства перед держбюджетом відстрочили на кілька років. У пояснювальній записці закону вказано, що криза на космічному підприємстві триває понад десятиліття. З 2012 по 2019 рік обсяги виробництва впали у два рази. Вдвічі зменшилась з 10 до 5 тисяч і кількість робітників. І це при тому, що «Південмаш» – єдиний виробник ракетоносіїв та супутників в Україні. Чи відкриють двері українські школи 1 вересня? Це питання і досі залишається невизначеним. Президент Володимир Зеленський заявив, що навчальні заклади зможуть прийняти учнів у разі уникнення другої хвилі COVID-19. У Міністерстві охорони здоров'я України розповіли про варіанти організації навчального року, які зараз знаходяться у стадії обговорення. І один з них – позмінне навчання. Судячи по відгукам у соцмережах, батьки українських школярів від ідеї не у захваті. А що думають з цього приводу дніпряни? Наш кореспондент вийшов з цим питанням на вулиці міста. На
Новий навчальний рік в Україні розпочнеться вчасно, утім, з певними нововведеннями. Ймовірніше за все, що одним з них стане навчання у дві зміни. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Та попри заяву міністра, в Кабміні поки що не відкидають варіант з дистанційним навчанням. Все залежатиме від епідеміологічної ситуації. Ми вирішили дізнатися, як дніпряни ставляться до таких змін. Дуже негативно. Плохо. Дети должны учиться в одну смену. Почему так? Ну, потому что дети будут уставать, родители будут нервничать, и преподаватели тоже будут уставать, и уже как бы у них качество преподавания будет не то. Отрицательно. Почему? Потому что это неудобно для меня лично. Потому что после школы я иду на тренировку, а ну как я буду ходить, если будет две смены? Так же само думаю. А почему? Потому что тоже есть занятия, и неудобно будет совмещать. Положительно. А почему? Ну, две смены, наверное, лучше, чтобы они не были все вместе. Отлично. А почему? Нет! Я только за. Я училась во вторую смену, мне очень нравилось. Нормально, лишь бы учились. Положительно. А почему? Ну, не будет скучности, и дети будут получать знания, соответственно, так что очень хорошо. Поєднання кращого досвіду. Саме це допомагає у втіленні в життя соціальної ініціативи, створені на Дніпропетровщині будинку для одночасного проживання людей похилого віку та дітей, позбавлених родини. Така практика вже має місце в Ізраїлі, Японії, США, Німеччині та Росії. Проте для України проєкт вважається новим досвідом. Наша знімальна група відвідала місце будівництва та дізналась усі подробиці. Поєднання закладу для людей похилого віку і дитячого будинку під одним дахом – ініціатива, яка сьогодні реалізується в декількох країнах світу. Вона зацікавила керівника компанії «Созідатель» настільки, що Леонід Турчин розпочав втілення цієї ідеї в нашому регіоні. Трудно, скажу, тому що, ну, во-первых, я надіявся, що це потрібно і государству. Ми навіть підписали меморандум з облсоветом. Будівництво розгорнулося в селі Спаське. Технологія енергозберігаюча. Дом буде з газоблока, толщина 300 мм, і з внутрішнім утепленням. Нормальний дом буде для пристарілих людей. Свіжий воздух. Ну, хорошо, мені тут подобається. Унікальне за екологією місце зі своїм мікрокліматом та населений пункт з хорошими соціальними напрацюваннями. В цьому селі колись був дом для пожилих людей. Жив директор. Живые люди, там есть детский садик, там есть школа, там есть воспитатели. Вот сейчас идет подбор этих людей. Перш ніж проводити експеримент з об'єднанням дитячих будинків та закладів для людей похилого віку, необхідно все ретельно продумати, звертають увагу експерти. Я не хочу, щоб було таке відношення к пожилим людям, як везде. Я хочу, щоб там, предположим, раз в місяць проходили медосмотр. Там раз в два місяці, щоб психолог посмотрел, в якому состоянии. Головна мета ідеолога цього задуму Леоніда Турчина – поєднати кращий досвід українських та закордонних соціальних працівників. Ко мне приїжджав Керсь, Краматорськ, город. 20 років существує дитячий дом. Я спросив, а скільки ж, які діти у вас там? Він тут 5 до 20. Я говорю, як до 20? 20-літні повинні працювати. Він говорить, от вони тут і працюють. Одноповерхове велике помешкання призначене для людей похилого віку. Для дітей – декілька окремих будиночків. Ну, представте собі, сидять пожилі люди, 35 чоловік. Ну, не у всіх взривний характер, який буде кататися там на лижах, на коньках. Що їм робити? А тут діти. Представте, як старики, ну, обожають обучати дітей. Будівництво планується закінчити в цьому році. Щорічно у третю неділю липня відзначається День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Зазначимо, металургія – одна з найголовніших галузей вітчизняної промисловості. Вона була і попри все залишається бюджетонаповнюючою та експортоорієнтованою. Металургійний комплекс об'єднав собі кращі традиції кооперації взаємодії різних трудових колективів. Це свято також відзначають викладачі та студенти профільних вузів і факультетів. Що для дніпровських металургів означає їхня професія? Чи стала вона справою життя? Всі відповіді в сюжеті.
Розпечені пласти металу, висока температура, іскри та багатотонне обладнання – все це незмінні атрибути праці металургів. Завдяки їхній насназі звичайний метал може перетворитися на все, що завгодно. На безшовні труби для видобутку і транспортування продуктів в нафтогазовидобувній галузі, труби спеціального призначення для машинобудування та енергетичної промисловості, вироби загального призначення для застосування в інших сферах, а також колеса та бандажі для залізничного транспорту. Руслан працює металургом майже десятиліття. Спочатку доля його завела на фізико-технічний факультет, де він вивчав ракетно-космічні технології. А вже потім навчався своїй майбутній професії у металургійній академії. Каже, обрав цю сферу, оскільки хотів спробувати екстремальне заняття. Наразі він відповідає за виготовлення зготовок у величезному цеху. Ізделія у нас одні. Це випуск непреривної літої заготовки. Електростоліплавильний цех. Здесь происходит выплавка, внепечная обработка, ну и, соответственно, разливка в слитки. Ну и отгрузка, все. На этом цикл этого, именно этого цеха он заканчивается. А ось в цьому цеху заготовки набувають форми і перетворюються на колісні пари для залізничного транспорту. Заготовки надходять за лічені секунди. Потім близько 4 хвилин проходять все устаткування на стрічці. Далі справа за первинною механічною обробкою. Наступні за чергою – термічні процеси та фінальні налаштування. Олександр працює металургом вже 33 роки, чоловік зазначає. Йому подобається працювати з розпеченим металом. Він пройшов шлях від пресувальника до старшого майстра прокату. На цьому ж підприємстві працював і його батько, тож Олександр забезпечує наступництво поколінь. Ми производимо железнодорожні колеса, це колеса для железнодорожного транспорту, на яких осуществляються грузові перевозки, пасажирські, в тому числі. Зараз ми дуже добре виходимо на ринок Європи, і у нас в планах випускати колеса для пасажирського транспорту, європейського, високоскоростних поїздів. Чоловік ділиться, влітку температура на ділянці може досягати 50 градусів. Проте Олександр і його колег це не бентежить. Колесопрокатне производство – це дуже складне по технології. Ну, я ще раз повторюю, дуже цікаво. Смотреть, як перетворюється заготовка циліндрична в колесо – це чудо. Свої захоплюючі історії чоловіки не могли залишити без привітань колегам до наступаючого свята. Престижа не вистачає нашої професії. Хотілося б, щоб хоча б на рівні не ніж IT. Чоловік 22 роки, там, закінчив інститут. Ну, от я працюю сталеваром там, або підручним сталеваром. Це було б, звучало б престижно і гордо. Щоб, можна навіть так сказать, чтобы люди немного даже завидовали. Хочу поздравить весь коллектив завода, да и компании, наверное, с наступающим Днем Металлурга. Пожелать здоровья, счастья, удачи, профессионального роста и больших зарплат. Команда телеканалу ОТВ приєднується до вітань. Ми щиро дякуємо металургам за їхню сильну та мужню працю. За взяття вам та здоров'я. У регіоні презентували запуск інформаційної підсистеми «Гарпун». Її призначення – об'єднання інформації про розшук транспортних засобів і номерних знаків в єдиному інформаційному просторі. Автоматичний мобільний прилад встановлюється на стаціонарних постах. За допомогою лазерного радару безпомилково фіксує порушника і видає правоохоронцям чітку картинку. Тож може значно спростити процес розшуку злочинців. Увага на екран! Це Максим, і тільки що його зупинили правоохоронці на блокпосту селища Солони. Все через несплачений штраф, який чоловіку виписали ще торік. Встановити, що за кермом сидить боржник, та зупинити його для пред'явлення відповідних звинувачень, поліціянтам допомогла нова інформаційна підсистема «Гарпун». На Дніпропетровщині її презентували вперше. Це перший пост в усій державі, який починає працювати за новими стандартами, через які жоден боржник, майно якого, машина якого перебуває в розшуку, безкарно проїхати не зможе.
Суть програми в тому, що за допомогою сучасних інформаційних технологій, комп'ютерного та телекомунікаційного обладнання, вона об'єднує інформацію про розшук транспортних засобів та номерних знаків в єдиному інформаційному просторі. Дані щитуються з камер, встановлених на трасі, і за допомогою лазерного радару передаються на стаціонарний пост поліції. Після цього правоохоронці з працівниками виконавчої служби зупиняють автівку та пропонують водієві сплатити борги на місці. Якщо ж він відмовляється, то машину відправляють на штрафмайданчик. Як тільки включається програма, протягом там 10-15 хвилин однозначно 1-2 порушника, 1-2, скажімо так, боржника по програмі б'ються, ви їх зможемо зупинити. Поки що система в регіоні працює у тестовому режимі. За тиждень її функціонування з майже сотні водіїв вдалося стягнути близько 400 тисяч гривень боргу. Впродовж місяця гарпун планують встановити ще на 3 трасах області. На Дніпропетровщині відбулись одразу 3 всеукраїнські аматорські турніри з великого тенісу. Родзинкою змагань було їхнє проведення одночасно в 3 категоріях і в досить незвичному форматі. Все це бачив наш кореспондент та підготував репортаж з місця подій. Гарна погода, дух ентузіазму та спортивна атмосфера. На Дніпропетровщині одночасно відбулися 3 тенісні аматорські турніри. Змагання зібрали понад сотню учасників з різних куточків України. За перемогу боролися спортсмени з великих міст та невеликих населених пунктів. Більшість з них – з Дніпропетровщини. За словами організаторів, це і не дивно, адже в нашій області розвиток аматорського тенісу знаходиться на досить високому рівні. Цей турнір, переконує президент Федерації тенісу у Дніпрі Олег Корнієнко, створений не тільки для визначення найсильніших спортсменів, але і для єднання однодумців. Люди повинні спілкуватися, і вони спілкуються зараз на почві тенісу, вони можуть спілкуватися між собою вечорами, між іграми. Це все дуже цікаво для них. Одним з найцікавіших турнірів був 120+, в якому брали участь виключно чоловіки. Особливість цього змагання полягає в тому, що пара формується за 2 основними принципами. По-перше, учасники повинні бути не молодше 52 років. По-друге, сумарний вік пари має бути не меншим за 120 років. Найстаршим спортсменом у цій категорії став Володимир Назаренко, який і здобув першість у змаганні. Тенісом, переконує Володимир, займається вже дуже довго та називає його найкращим видом спорту. На Україні любительський теніс, він один із сильніших в світі. Може бути, там може Германія зрівнятися, да. За першість змагалися і у категорії «Mixed Pro-Am». Тут боролися змішані пари. Перемогу вдалося здобути сім'ї Зукіних. Родинний підряд, але вже інший, посів першу сходинку і у традиційному чоловічому парному турнірі. Перемогу у цій категорії здобула пара Левчуків. Зазначимо, що змагання проходили 3 дні за змішаною олімпійською системою. Грали спортсмени на професійному корті у заміському комплексі. На цій локації вже наприкінці серпня проведуть і відкритий міжнародний турнір з тенісу за участю найкращих тенісистів України та Європи. Такими були топові події минулого тижня. Ми побачимось у цій студії наступної п'ятниці. Зараз пропонуємо переглянути новини світу, що привернули увагу. Приємних вихідних! У США на 3D-принтері створили перший у світі електричний велосипед «Суперстрата Іон». Інноваційну технологію розробила компанія «Арево» з Кремнієвої долини. Електровелосипед важить 11 кілограмів, розганяється до 25 кілометрів на годину. На ньому встановлена батарея потужністю 350 кВт. Без підзарядки може проїхати 56 кілометрів, повідомляє «Електрик». Раніше вже були електробайки, виготовлені з вуглецевого волокна. І також велосипеди виготовляли за допомогою 3D-принтера. Однак каліфорнійській компанії вперше у світі вдалося це об'єднати. Електробайк представлений у 2 кольорах – чорному та білому. Водії можуть обрати матеріал, з якого будуть виготовлені колеса – з металу чи вуглецевого волокна. Новинка надійде на ринок в грудні 2020 року. Ціна сягає майже 4 тисячі доларів.
Волонтери з усього світу в складі організації «Теслярі без кордонів» об'єдналися, щоб вручну відновити конструкцію даху собору Паризької Богоматері в традиціях, які існували багато століть тому. Це рішення стало б також найбільш екологічним з усіх можливих. Фредерік Епо, співробітник Національного центру наукових досліджень Франції, зазначив, що середньовічні каркаси робилися саме в такій техніці. Ті, що були зроблені для Нотр-Дама, протрималися 8 століть, але існують каркаси, створені за допомогою тієї ж техніки, які простояли і тисячу років. Тому доводити довговічність і ефективність цієї техніки вже не потрібно. Тим більше, якщо порівняти це з бетонними або металевими конструкціями, простоють вони лише 200 років. Пробний проект реалізується недалеко від Ерменовіля в Нормандії на півночі Франції. Менш ніж за тиждень 25 професійних теслярів повністю побудували одну з секцій нефа Нотр-Дама, в точності таку, якою вона була до пожежі. Таких секцій всього 25. І неважко підрахувати терміни реконструкції, зазначив Франсуа Калам, засновник організації «Теслярі без кордонів».